провести літо патріотично та з користю. Всього за кількадесят кілометрів від Торонто в регіоні Халтон спілка української молоді щоліта провадить табір «Веселка». Цього року табір охоче відкрив свої двері для дітей з України, які постраждали від війни та прибули до Канади. Форум ТВ сьогодні покаже вам один звичайний день із життя табору. Ходімо з нами. Чи ми можемо ще один раз то робити? То ще було трошки слабо. Окей, готові, де ми є? Останнє свіще. Зло, і. Десь на півночі на Волині створилась армія УПА, щоб воскресла Україна і засвітала свобода. З самого ранку для дітей з усього Торонто та околиць організований доїзд до табору автобусами. Рівно о 10-й починаються різноманітні заняття. Залежно від вікових категорій, діти займаються співами та спортом. Зокрема, на території є басейн та мотузковий парк. Відвідують гутірки та майстер-класи. Сьогодні, наприклад, старші вихованці табору вчилися випікати хліб. Ми робимо хліб. Хліб? You just don't give it time to rise, but pretty much it. Ow, ow, ow! Wow! Патріотичне виховання та вишкіл юних українців – незмінна традиція оселі Веселка. Як ви думаєте, у Півське весілля було? Чи вони сказали про це ім'я? Ні. Ні. Все було по псевдо. То як неконечно була молода і два подруги, Маруся і Мирослава, мали шлюб до Орлана і до Хмари. То під час шлюбу Мирослава нажилася до Хмари, а Маруся до Орлана. Вони зовсім все було на псевдо. Ніхто не знав їхнє правдиве ім'я. То вони так були. У нас табір цього року дуже відрізняється від попередніх таборів. Ми таборуємо цілий місяць липня. Перший відбувся вишкільний табір і паралельно благодійний табір для переселенців. І зараз відбувається відпочинковий табір і табір для переселенців також, денний табір. Тобто вони всі мішаються, щоб була гарна інтеграція, щоб всі побачили, що це Сум, яка в нас прекрасна оселя і що ми тут робимо. Десь 250 переселенців долучилися до нашого табору, а вони кожного дня приїжджають в 10-й, виїжджають о 16-й. Спонсорів в нас дуже багато. Ми ініціативи мали по осередках, де давали гроші. Ми вже мали дві екскурсії до The Toronto Zoo. Ми їхали до The Royal Ontario Museum. Ripley's Aquarium нам спонсорували квитки всі безкоштовні. І також ми їдемо завтра to the Science Center. В нас є різні гутірки, різні теми. Ми перші два тижні тільки фокусувалися на колір синьо і жовто і робили різні заняття на цю тему. А цього тижня сьогодні день УПА, п'ятницю день прапора. Тобто ми стараємося дуже багато українського дати нашим дітям, щоб вони могли також не забути їхню батьківщину і щось навчитися. У Півці називали цю хатку, це як Криївка. Вони ховалися, вони воювали за Україну, але вони воювали проти двох ворогів. Вони не хотіли, щоб ніхто не знав, де вони є. І вони тут спали, вони тут їли. А тут ми в лісі, бачите? Так, як ми є в лісі, правда? Ми є у Півці. О, а чому вони тут є в хаті? Ти виглядає, як на та паланка, що там була, так? А тут є жінки також. Чому вони там прийшли? Чому ви думаєте? Чому, мабуть, хліб дати. Так, вони просили, може, хліб. Чи саме люди в селі пекли їм хліб? І вони лишали, вони за тими стрілками йшли, і вони давали їм хліб. Чи хтось хоче кусочок хліба з'їсти? Прошу, беріть собі. Так, можна, беріть. Не можна один? Беріть, прошу, беріть. Хто ще немає? Прошу, беріть. Добре. Бачите, вони? Так що господині села
села пекли їм хліб, щоб вони не були голодні, бо вони мусили воювати. Їм було потрібно багато сили і енергії. Ми дістали понад, здається, 400 оголошень, подання на табір. Ми розділили їх на дві групи у зв'язку з нашими таборами. Перші два тижні липня, коли відбувався наш виховно-вишкільний табір, ми їх мали 150 дітей, які щодня з Торонто, з 5 різних місць Торонто, починаючи з півночі Торонто, аж до самого Гамільтону. 5 автобусів їхали щодня, які привели дітей, які спілкувалися тут з нашими вишкільниками. І ми дали нашим вишкільникам в тому самому числі нагоду займатися з тими дітьми, проводити програму з дітьми з України. Тепер, коли відбувається паралельно наш виховно-відпочинковий табір, який зараз має 90 з чимось дітей, ми приймали менше число, не набагато менше, але 100 дітей, біженців, які тепер ще з трьох місць Торонто приїжджають щодня і мають спільні заняття з нашими дітьми, які тут ночують. Поконсультувавши з лікарами, психологами і соціальними працівниками, було наше рішення, щоб скористати в тому випадку із близькості веселки до самого міста Торонто, що ми рішили, що ми це будемо проводити як денний табір. Це б то, щоб запобігти тій травмі, яка могла би, зокрема, кажімо, настати вечором, коли темно, і не знати, які там можуть бути громовиці чи ні, і вибухи, то ми рішили це провести як денний табір. Більшість є дуже задоволена і з того, що вони мають можливість спробувати не лише на свіжому повітрі, але і в дуже зайнятій атмосфері і програмі, яку тут проводиться від моменту, коли вони злізають з автобуса до 4-ї години, коли вони знову сідають на автобус. Ну, табір мені дуже сподобався. Це найбільше те, що він в лісі, де тишина, ніхто тобі не заважає. Не чуєш тих сирен кожен день, але коли я чую схожий звук на сирену, я зразу перша думка, яка мені спадає, це що це сирена повітряної тривоги, але через декілька секунд я розумію, що це геть інший звук. І тут тихо, спокійно, і нема тих негативних новин про агресію Росії і так далі. Цей табір мені дуже подобається, тому що тут я знайшла багато друзів і мені тут дуже весело. Я тут відчуваюся комфортно, але трошки сумую за татом та дідусем, які в мене зараз в Україні, в Полтаві. Та в мене дядько та і все інше рідня зараз в Полтаві. Та. Мені не зовсім легше, бо мій тато зараз знаходиться в Ірпіні, я дуже по ньому сумую. Ви будете тут, це по четверо. Так, я хочу, щоб ви починали. Хто буде перший від вас? Окей, Софія, то ви йдете. Ще гарно. Я! Софія, ти можеш залишитися там, якщо потрібно, а якщо поважає Софія не потрібно. Чудово зачекай. Обід та повечірок – це смачна частина насиченого таборового дня. Діти харчуються здоровою та домашньою їжею. Меню дуже насичене. Кожен прийом їжі розпочинають із короткої молитви. Дуже добре їдять. На сніданок, наприклад, вони мають такі зимні кашу, чи то є Special K, чи All Brand, Honeycomb, так само і гарячу кашу з овець, чи навіть з манкою каші є, так само є різні, є яйко, чи є сосиски, часом є French Toast, є омлети, кашу, молоко. Я тут тільки помічницю в кухні, там є пані Мар'яна, другі жінок, що справді працюємо. Починаємо в 7 годині рано і не кінчаємо так аж до 10 години вечора. На обідній перерві то є приблизно 240 дітей, особи, що нам треба підготовляти і годувати. І то є без перестанку. Ми починаємо, тільки скінчили сніданок і відразу починаємо обід. Табаска, салата.
все, що я хочу, все, що я люблю, все, що бажаю, є переді мною. Все, що я хочу, все, що я люблю, все, що бажаю, є переді мною. Співала хаба-хаба у час закібаба, хаба-хаба у час закібаба, хаба-хаба у час закібаба, хаба-хаба. Для новоприбулих дітей з України, які, рятуючись від страшної війни, прибули до Торонто, невтомною командою оселі «Веселка» створені якнайкращі умови, аби вони відчували себе в безпеці та змогли відволіктися від важких спогадів та стресів. Саме для них з допомогою психологів була розроблена спеціальна навчально-розважальна програма, яка допоможе їм краще адаптуватися до нових реалій та поверне щасливе дитинство після того, як Росія нахабно його вкрала. Don't make it too wet, just make it damp. Ось сюди попа. Можна мені фіолетовий? Можна? Я хотів побільше фіолетовий. До побачення! До побачення! До побачення! Табір «Веселка» – це ідеальне місце для ваших дітей, аби вони насолодилися справжнім канадським літом в такому затишному куточку місцевої природи. Дякуємо, що були з нами. Дякую, що дивилися цей сюжет. Роксолана Буяк, Костянтин Сніцар, Форум ТВ. Один, два, три. Слава Україні!